Компанія Bell Huawei Technologies зацікавлена у інвестиціях у Могилівську область. Напередодні з потенціальними китайськими інвесторами зустрілися представники обласної влади. Bell Huawei Technologies заснована китайською корпорацією Huawei International, винним сусвітним поставщиком телекомунікаційних і IT-послуг. На протягу майже 10 років Bell Huawei Technologies супрацьовнішає з усіми операторами сувязі у Білорусі. Як повідомили у Могилівському облвиконкамі, добрі території для організації і розвиття бізнесу для китайських партнерів можуть стати повдньово-сходні регіони. На сьогодні Могилівська область пропонує 200 пляцовок, куди може прийти інвестор з любим видом діяльності. Сейчас только в первоначальной стадии, как сегодня у нас обсудили в совещании. Да, сначала мы знакомы друг с другом, потом так по конкретным вопросам, как наша компания, мы ходим делать что-то в ИКТ-сфере, так вместе с Могилевской областью. Наприкінці зустрічі представники делегації обмінялися пам'ятними сувенірами. Намісник старшини Могилівського облвиконкому Віктор Некрашевич уручив китайським колегам запрошення на міжнародний інвестфорум, який відбудеться 4-5 листопада у Могильові.